Що існує ад на землі, то це коксохімічне виробництво. Там неможливо дихати. Коксохімічний завод з'явився у Харкові ще в 32-му році минулого століття. Більше 15 з них екологи стверджували, підприємство працює за старими технологіями, тож його необхідно терміново перебудувати та винести за межі міста. Наразі керівництво нарешті загасило факел. Цього тижня мер Геннадій Кернес зустрічався із директором коксохіму Максимом Бондарем та працівниками заводу. Тоді очільник підприємства розповів, намагаються зменшити кількість токсичних викидів. Тобто факела не буде, а найближчим часом завод працюватиме на мінімальній потужності менше 10%. Ми намагаємося, щоб підприємство на мінімумі функціонувало для того, щоб підтримувати у працездатному стані всі основні фонди, у тому числі пічні, і щоб завод не зупинився. Ми виробляємо мінімальну кількість товарної продукції, яка дозволяє оплачувати енергоносії і зарплату людям. Натомість Кернес закликав якнайшвидше розрахуватися із робітниками. Попереднє керівництво наобіцяло нам всього і пішло. Давайте ви постараєтесь до кінця березня погасити борги із зарплати. Якщо ні, значить будемо діяти по-іншому. 4 місяці довго у нас за літо, от це не віддали. Ну, зараз потихоньку віддають, ну, обіцяють в кінці місяця, дадуть чи не дадуть. Я вже могла і раніше піти на пенсію, ну не можу. І сподіваюся, тут, на розуміння господаря, що виплатять заборгованість по пенсійним фондам. А от робітник Альберт Шейдаєв бідкається. Нещодавно хотів обміняти рваний захисний костюм хоча б на той, де буде менше дірок. Чоловік стверджує, що у цьому йому відмовили. Бачиш, який захисний? Да, зараз новий біосклад, і тут навіть не хочуть давати. Всі на через директора. Ладно, новий там отримують через директора, а новий і тут не дають. Може, вони собі додому забирають? Еколог Олег Перегон стверджує, жити поряд із коксохімом вкрай шкідливо, а працювати в таких умовах небезпечно. У викидах коксохімічного підприємства є всі, майже вся таблиця Менделєєва, бо вугілля, воно несе супутні всілякі речовини, які накопичилися з каменно-вугільного періоду в цих породах. Перегон додає, попри загашений факел, загроза залишиться. Мовляв, завод розташований поряд із будинками, вітром викиди розносяться по місту, а навколо немає дерев. Треба його переносити якомога скоріше і будувати вже за нововою філософією, за філософією сьогоднішнього дня, з виловленням усіх можливих оцих побічних продуктів, які за вагу золота Україна сьогодні закуповує за кордоном. Натомість керівництво обіцяє не тільки вирішити екологічну проблему, але й зберегти колектив і навіть вийти на європейський ринок. Є різні рішення цієї проблеми, у тому числі використання низькосервісної сировини, що дозволить зняти питання негативних викидів. З 2021 року виходять нові вимоги з екології до подібних підприємств. Ми готуємося до цього і будемо проводити відповідні заходи щодо модернізації виробництва. Наразі на підприємстві працюють 375 робітників. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».